Від рядового вчителя до академіка. В Запорізькому національному університеті вшанували пам'ять вченого-мовознавця, педагога, письменника, громадського діяча, популяризатора української історії та культури Віктора Чабаненка. Колеги-педагоги, представники товариства «Просвіта», а також мистецьких кіл поділили своїми спогадами про видатного земляка. Розповіли про його здобутки як вченого, творчий доробок, феномен особистості. Віктор Чабаненко був обличчям цілої епохи. Його перу належать близько 1200 наукових праць, понад 40 науково-популярних книг, а також поетичні збірки. А історико-топонімічний словник «Великий Луг Запорозький» і книга «Українська Атлантида» є своєрідною енциклопедією місцевості, що належала колись Запорозькій Січі. А в 50-х роках минулого століття була затоплена водами Каховського водосховища. Прийнято було волюнтаристське рішення радянським урядом створити Каховське водосховище. По-різному його сприймали, під воду пішли цілі населені пункти, в тому числі і те село, де він народився, в Васильівському районі. І він мав сміливість і в той час заперечувати і говорити про те, що це не потрібно було б робити. Інколи здавалося, що він для людей закрита. Закрита людина, як ніби людина в футлярі. Чому так було? Тільки недавно мені стало це зрозуміло. Чому? Через те, що тільки нещодавно відкрили таємний архів нашої Служби безпеки, в якому була заведена таємна папка, в яку на нього постійно складалися документи. Ці дослідження провів наш викладач Запорізького національного університету Юрій Щур. І він навіть деякі моменти з тої папки обнародував. Але питання в тому, що хто ж ту папку створював? Ту папку створювало оточення. Під час зустрічі гуляйпільський письменник Іван Кушніренко презентував свою нову книгу «Сага про справжніх», присвячену трьом сучасникам, які формували його як творчу особистість. Серед них і Віктор Чабаненко. Автор аналізує наукову та літературну діяльність свого вчителя, присвячену проблемам відродження мови, історії, культури і духовності українського народу. Я вважаю, що філологічний факультет, який я закінчив у 70-му році, може повністю і має право гордитися такими двома докторами наук, професорами, які залишили глибокий слід у українському мовознавстві, і не тільки в українському, а й слов'янському мовознавстві. Віктор Антонович ще й поет і член Національної спілки письменників України. Він був моїм викладачем, деканом, завідувачем кафедри, науковим керівником, навіть як і називаю батьком в науці. Він відкрив той цікавий, складний світ ономастики і власних назв саме нашого Надвеликолужжя. Оте все те, що пішло під воду, те, що він збирав і виклав в своїх словниках. Зрозуміло, що ми, його учні, продовжуємо цю справу.